От спробуйте здогадатися, що тут сховалося, який це може бути подарунок, але дуже цікаво, що там всередині. Ну що ж там всередині, давайте спробуємо розібратись. А ось що всередині. Розкриваємо і бачимо. Кольорові нитки. Все для ні, не для вишивання, для шиття. Ось така подушечка, і дивіться, вона відхиляється. І там в циліндрі знаходяться дрібнички. Різноманітні. Багато чого. Так, кріпиться. Можна таке зробити собі самостійно. Отакий набір. Цікавий. Виглядає дуже гарно. Ножниці. Метр для шиття. І різноманітні такі малесенькі катушки. Отакий цікавий набір. Зараз спробую його закрити. Можна зробити самостійно. І подарувати комусь, хто займається вишиванням або шиє на своїй машинці. Закрила. І так чудово він виглядає. В інтер'єрі. І зручний. І колір підібраний гарний, тканина. Так, а тут що? Ні, немає ніяких бірочок і нічого іншого. Це може бути чудовий набір для тих, хто вміє шити. Гарно виглядає.